Україні підтверджено випадки штаму Дельта, який є більш агресивним, ніж попередні штами коронавірусу. Тож в уряді не виключають посилення карантинних обмежень. Ми дійсно розглядаємо можливість спалаху коронавірусної хвороби в осінньо-зимовому сезоні. Однак ми робимо все для того, щоб четверта хвиля пройшла з мінімальними наслідками і навантаженням для медичної системи, для української економіки, для українців в цілому. Посилення карантину буде залежати від епідситуації. Це визначається показниками адаптивного карантину, виходячи з яких ми будемо розуміти, в якій зоні опиниться Україна в цілому або її конкретні регіони. Вакциновані українці у випадку посилення обмежень зможуть мати певні послаблення, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я. Для цього необхідно буде мати внутрішній сертифікат про вакцинацію. Зокрема, з цим документом можна буде відвідувати кінотеатри та ресторани. Наразі він доступний у додатку «Дія» для тих, хто отримав дві дози щеплення. Внутрішній ковід-сертифікат містить QR-код та дійсний він протягом 180 днів з моменту отримання другої дози вакцини. Тож українцям, які бажають скористатися документом, необхідно буде пройти повторну вакцинацію через півроку. Юлія Біла та Євген Кличко, Харківські Ізвістія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.